Ето дальше дел серия Украински с етим, съм в капитола Писмена 3. Моє сестри. Мої сестри. Вони мої брати. Вони су мої братя. Сестра а брат. Сестра. Сестра. І брат. І брат. Де мій брат? Де є мій брат? Моя родина. Моя сім'я. Вона моя сестра. Вона є моя сестра. Мій отець. Мій батько. Мої брати. Мої браття. Мої родичі. Мої батьки. Це я, а це моя сім'я. То сам я. А то є моя родина. Чиї браття су тото? Чиї це брати? Мої сестри там. Мої сестри су там. Чиї родичія су тото? Чиї це батьки? Він мій батько. Він є мій отець. Мої батьки тут, а моя сестра там. Мої родичі су ту. Перфектно.